Кулінарний батальйон, жартома називають свій загін жительки Веселинового. Сьогодні задача – близько 500 вареників із картоплею. Крім цього, і інші страви. Волонтери доставлять їх військовим на херсонський напрямок. 16 кілограм ми варимо каші різних сортів. 16, да. Це 30-40 порцій да. каші. Дивіться, два відра від картошки, 4-відерну каструлю повну борща. І ми варимо, чесно сказати, я додому так не стараюся, як стараємося для них. Хоч часточку якусь, знаєте, з тепла і любові. Готувати їжу для військових тут почали наприкінці лютого 2022 року. Тоді збирались щодня. І пельмені ліпили, і лапшу місили. Лапшу качали кожен день. Кожен день. По 25 кілограм ми за день морожених заморажували вареники, по 25 кілограм передавали на фазан, тоді варили. По 25 кілограм за день. Нас там готували спочатку. Кормили. Хлопці стояли. Да, наші да. хлопці стояли. Чергову партію каш із м'ясом волонтерам передає Олександр. Готують вдома з дружиною. Загалом вже зробили та передали близько 1000 банок. Сіли, подумали, придумали і робимо. Хлопці не обіжаються, що на таке от чудимо. Ну, чимось допомогти хлопцям треба. А що нашої пенсії? Ну, це рішили, що такий варіант буде краще. Що можемо, те робимо. Руслан М'ясник працює у своєму магазині. Від початку повномасштабної війни робить тушонку та каші для військових. Баночки закінчились, довелось опанувати нову техніку – реторт-пакети. Чули ми таке, що хто йде із ребят в розвідку, баночка займає багато місця в сумці, і треба було чимось її замінити. Оказується, ці технології є, просто я про них не знав. І от вже закупився цими пакетами і всім остальним інструментом. І все, так і працюємо далі. Ну, раз я тут, а хлопці там. Чи можу, тим допомагаю. Що зарабатую, влажую в оцю консервацію, та і все, отак. Підприємиця Валентина протягом 8 років допомагає військовослужбовцям. На початку повномасштабної війни товари з її магазину стали особливо актуальними для оборонців області. Нині жінка продовжує допомагати як товарами, так і збирати і купувати необхідні речі та прилади для українських бійців. З кожним разом, коли вони починають нас трощити, бомбити, більше всього хочеться допомогти нашим хлопцям на нуль, більше всього хочеться їм дати, щоб зали зупинити цю навалу, цю орду, яка плюндрує нашу землю, яка вбиває наших українців. Допомогу від всіх охочих організовано збирає Микола, член громадської організації «Веселинівська спілка патріотичних сил». Більшість волонтерів організації нині воюють. І зараз у мене в замовленні лежить, я там написав у Фейсбуці, 2 тепловізора на 79-ту бригаду. По тих, кого ми сьогодні обходили, вони обіцяли мені теж допомогти їх купити. Також в планах 2 рації. І ще вчора дзвонили з Умані, ремонтують машину наші земляки. Вони через 3 дні будуть вертатися через Веселиново і теж мають список по інструментах, де ми сьогодні заходили у магазин. Скоріше всього, ми підемо до неї, щоб допомагали. Допомогу зібрану тут місцевий водій щотижня відвозить до Миколаєва, звідки вже інші волонтери доставляють підрозділам на херсонському напрямку. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.